Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу «Я. Тернопіль. Новини» у студії Богдана Сарабун. Мітинг «Реквієм до Дня пам'яті та примирення» відбувся біля пам'ятника «Материнський поклик» у Старому парку в Тернополі. У ньому взяли участь близько тисячі осіб, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Подробиці у сюжеті Анжели Шове. У 12-й годині біля скульптурної композиції «Материнський поклик» зібралися ветерани Другої світової війни, військовослужбовці, учасники АТО, керівники Тернополя та області. Ветерану Другої світової війни Петру Махну з Тернополя 96 років. Перемогу 1945-го він зустрів у Білорусі. Я не хочу, щоб була війна, бо в мене рани ще болять. Мене поранили в обидві ноги на Курській дузі. І я не хочу, щоб війна повторилася. Волонтер Володимир Мусейко прийшов на мітинг разом з внуком Артемом. У мене обидва діда воювали, дід Свистоян був поранений, а колись дід Міша казав сину, я воював, щоб ти жив в мирі. На жаль, не справдились слова пророчі мого діда, і я мушу воювати теж. Артем Ващеленко з Миколаєва. Він каже, День пам'яті має примирити людей у всіх регіонах України. Я б шукав не різницю, а спільне. Це спільна боль, це спільна трагедія. Тому і в Миколаєві, і в Тернополі це спільна пам'ять. Мітинг «Реквієм» розпочала Софія Шипула з Озернянського народного театру. Дівчинка прочитала вірш «Скажи, дідусь». Скажи, дідусь, чи я у тім вина? Ми завинили, час прийшов розплати. Ти там, у Бога, миру попроси. Це звернення малої дитини до дідуся, щоб він передав Богові, щоб закінчилась війна. Курсанти Тернопільського професійного коледжу з посиленою військово-фізичною підготовкою поклали соснові гірлянди пам'яті до скульптури «Материнський поклик». Священники відправили панахиду за загиблими. Після цього учасники мітингу «Реквієму» хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх загиблих та поклали квіти. Анжела Шова, Юрій Багрій. Новини. У Тернополі на Миколинецькому кладовищі вшанували пам'ять полеглих за волю України. Участь у заході взяли 17 військовослужбовців Національної гвардії України, рідні та близькі загиблих у Другій світовій та російсько-українській війнах, духовники, керівники області та міста. О 13:30 колона людей рушила від центрального входу Миколинецького кладовища до могили політв'язнів. Там поховано 1200 жертв репресій, які були замордовані НКВД-стами у 1939-1941 роках. Коли польський уряд втікав, він не знищив архівних документів. І радянська влада, вже починаючи з листопада 1939 року, використовуючи радянські документи, почала арештовувати молодих людей, членів ОУН, членів підпільної ОУН, молодіжної організації. Масово арештовувалися і родини вивозилися в Сибір. Якщо взяти по цілій Західній Україні, то за 20 місяців перебування радянської влади було 60 тисяч арештовано, 10 тисяч вони встигли осудити і вивезти в Сибір і в табори, а 50 тисяч перед приходом Ніці в жорстокий спосіб в наших тюрмах було закатовано і розстріляно. Тернополянка Раїса Манзій щороку протягом двох десятиліть приходить на Миколинецьке кладовище, щоб віддати честь загиблим у Другій світовій війні. Ті мої всі люди, що тут загиблі, вони з Хмельниччини, вони не тернополяни були, просто захищали і так тут лишилися. А раніше вони були похоронені біля церкви тут, на Рогатці. І коли тоді церкву зірвали, і їх сюди всіх перенесли. Надія Секліцька прийшла на могилу сина Назарія, який загинув на Херсонщині у 2015 році. Він був призваний, ще не було оголошеної мобілізації, 3 березня 2014 року. Це тоді з Тернопільської області буквально 15 чоловік, що на воєнкомат з'явилися. Служив чесно, добросовісну службу ніс. Він був шофером зв'язкової машини. Він не був в тому підрозділі. Якийсь там кабель треба було протягнути, він ніби напередодні приїхав в обід, а вночі то сталося. І дуже, дуже хороша дитина була. Я ніколи марного слова від нього не чула. Все, мам, таке враження, що він на випередження часу жив. Священники греко-католицької та православної церкви України відправили молебні на могилах політв'язнів, загиблих у Другій світовій та російсько-українській війнах.
Світлана Лазорик, Василь Панчук, новини. Також в Тернополі триває хода, присвячена пам'яті героїв, які загинули в російсько-українській війні. Вона розпочалася о 16-й годині від пам'ятника Степану Бандері. Зараз на події перебуває наш кореспондент Діана Ярошенко. Вона з нами на прямому зв'язку. Ми знаходимося на Миколинецькому кладовищі. Наразі тут триває панахида, її проводить декан Миколинецький Євген Влог. Учасників акції близько 50. Дякую, Діано. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку була наш кореспондент Діана Ярошенко. Зворотній шлях ходи, присвяченої пам'яті героїв, які загинули в російсько-українській війні, буде таким. Миколинецьке кладовище, вулиці Живова, Медова, Євромайдан, повідомила співорганізатор Катерина Бойко. Учні 26-ї школи Тернополя взяли участь у заході «Шануємо вашу відвагу», присвяченому Дню пам'яті та примирення. 150 учнів 9-11 класів, одягнені у вишиванки, у фойє навчального закладу символічно звернулися до солдатів зі словами подяки, повідомила заступник директора Тернопільської школи номер 26 Наталія Кабецька. Вона фіксувала захід на відео, яке оприлюднять на сайті школи. Так відбувався захід. Ми відзначаємо День примирення, День пам'яті і примирення. Це день, який зобов'язує усіх бути вдячними. Дякуємо, що захищаєте нас на сході. Дякую, що дозволяєте навчитися. Суть цього флешмобу полягала у тому, що учні 9-х, 10-х та 11-го класу в знак пошани та подяки воїнам АТО, в знак пам'яті про тих воїнів, які полягли в боях за незалежність і свободу нашої держави, кожен собі продумував невеличке звернення до таких людей. Учні дуже позитивно ставляться до таких ініціатив, підхопили всі цю акцію. Після цього учні молодших класів засвітили свічку пам'яті біля меморіальної дошки Дмитру Заплітному, випускнику 26-ї школи, військовому, який загинув поблизу Дебальцево у січні 2015-го. Сьогодні день примирення. Він дуже важливий для всіх українців. Сьогодні день примирення Другої світової війни. Він важливий не тільки для України, але й для всього світу, тому що це світова війна. Там помер мій прадід. Один із моїх прадідів пережив, а інші два були в УПА, в українсько-повстанській армії. Мені тато мій розказував. Слава Україні! Героям слава! Згідно з указом президента України Петра Порошенка, від 24 березня 2015 року День пам'яті та примирення в Україні відзначають 8 травня. Символом цього дня є червоний мак. Поруч з квіткою вказують дати початку та завершення Другої світової війни та гасло «Ніколи знову». Дизайн розробили за ініціативи Українського інституту національної пам'яті та Національної суспільної телерадіокомпанії України. Автором символу є харківський дизайнер Сергій Мішакін. Це вся інформація на цю годину. Більше новин ви можете знайти на нашій сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. Наступний випуск дивіться о 19:00. Залишайтеся з UA Тернопіль.